Над стратегією розвитку інформаційної кампанії з протидії торгівлі людьми в Івано-Франківській області у 2017 році працювали сьогодні представники місцевої влади, духовенства та громадських організацій. Це найперше попередження торгівлі людьми шляхом підвищення обізнаності громадян, тобто превентивної роботи. Другий такий ключовий напрямок роботи – це боротьба із злочинністю, яка пов'язана із торгівлею людьми. Виявлення також злочинів, пов'язаних із цією проблематикою. І третім ключовим напрямком, це визначено законом України, це є надання допомоги та захисту осіб, які постраждали від торгівлі людьми. З 1991 року понад 160 тисяч українців постраждали від торгівлі людьми, а після початку збройного конфлікту на сході країни зростає проблема внутрішньої торгівлі людьми, оскільки майже 2 мільйони стали вимушеними переселенцями. Як економічна криза, так і війна в більшості своїй заставляє наших людей виїжджати за межі нашої країни. І цей виїзд не завжди є легальним. Вони шукають різні шляхи, щоб виїхати, щоб допомогти своїй родині вижити в даних ситуаціях чи просто втекти від тієї війни. Така реальність. Обласний центр зайнятості наразі працює над забезпеченням якісного надання послуг незайнятим громадянам та зацікавленням їх працювати в Україні. Є різні люди, є різний професійний їхній досвід, є різні причини, чому вони стали безробітними. Підхід індивідуальний, тому що ми пропонуємо і профнавчання, ми пропонуємо тимчасову зайнятість в вигляді громадських робіт, ми пропонуємо отримання ваучера на підвищення кваліфікації. Тобто послуг є багато, але всі вони будуть прирівняні до дійсного працевлаштування. Комплексна програма соціального захисту Івано-Франківщини розрахована на 5 років. Олександра Барчак, Роман Булелик, ТРК «Карпати».